далі. Є в мене помилки, були помилки. Є в мене було два кримінальні провадження, які закінчилися судами. Да, це було. Це, що сьогодні я почув, що наговорюють по цуманських питаннях, по володимості. Ну, не треба, я просто прошу не наговорювати. Це, що є, я за це відповідав, я за це готов сьогодні відповісти і на майбутнє.